У корпусі 4-ї школи, що по вулиці Смольній в мікрорайоні Черевківка, навчаються 340 учнів. З 1950 року будівлю опалювали вугіллям, котли розташували в підвалі. Тепер тут працює нова котельня на біопаливі. Подача тепла осуществлялась с подвального помещения, что, собственно говоря, по сегодняшнему дню является нарушением техники безопасности. И было принято решение городским головой для того, чтобы уйти с подвального помещения и выйти на современную котельную, которая подает тепло, отапливаясь биотопливом. То, что мы имеем сегодня, говорит о том, что школьники не останутся без тепла. Це буде продуктивна, нормальна робота сучасної котельні. У найближчій перспективі така котельня запрацює і в 26-му дитсадку. А тут у розпалі ремонтні роботи на гроші від зелених інвестицій. Практично готова криша, там практично вже 100%. І, як ви бачите, ми самі ходили, великий дуже об'єм по внутрішнім роботам виконали. Ну, ми сподіваємося, що в цьому році ми йдемо до того, щоб в цьому році закінчити будівельні роботи. До кінця року нова котельня запрацює і у 18-й школі. У мерії налаштовані перевести згодом всі навчальні заклади на таке опалення. Адже воно на 10-15% дешевше від продукту тепломережі. І, що важливе для міста-курорту, екологічно чисте. За обладнання біокотельні, монтаж та паливо міський бюджет не заплатив жодної копійчини. Це ініціатива підприємців. Місто сплачуватиме лише за тепло. Обладнання котельні обслуговує один оператор. Процеси автоматизовані і безпечні. У виробництві тепла користуються сировиною зі Слов'янська та Красного Лиману. Незабаром роботу таких котелень можна контролювати через інтернет. Всі слов'янські котельні повністю можна буде подивитися в інтернеті. Тобто буде зроблена диспетчеризація котельної, можна буде зайти на сайт Слов'янська, там буде школа номер 4 і так далі. І можна буде подивитися роботу котельної. Відео поки не знаю, але будуть дані о роботі подачі обратки температури, температура димохода. Работает, не работает котел и подается, не подается топливо. Капітальні ремонти в навчальних закладах декілька разів на тиждень інспектує мер. За словами Нелі Штепи, вже виконали близько 40% капітальних ремонтів. З підрядниками стосунки складаються різні. Заставили розібрати в 18-й школі повністю стіну утеплення на стіні, де вже було повністю закінчено. Наш технадзор определив, що це було зроблено некачественно, і повністю розібрали працівники утеплитель. Наразі ремонти тривають у всіх закладах освіти. Незабаром ремонтуватимуть дах у 4-й та робитимуть відкоси у 8-й школах.